Сьогодні, 11 березня, в п'ятницю, об 11 годині ранку, розпочала свою роботу в нашому Вінницькому експоцентрі виставка «Сучасне весілля». На виставці представлені послуги і товари саме задля того, щоб весілля було комфортним, щоб весілля було сучасним, щоб весілля було красивим, щоб для наших молодят було дуже зручно прийти, ознайомитися з новинками, які представлені в нашому експоцентрі, і зробити правильний вибір. Наша виставка буде працювати з 11 по 13 березня включно. Сьогодні ми працюємо до 18 години, завтра, 12 березня, в суботу, виставка буде працювати з 10 ранку до 18.00. І в неділю, на жаль, короткий день, з 10 до 16, ми дуже раді будемо бачити всіх відвідувачів. І запрошуємо не тільки молодят, але запрошуємо, звісно, і батьків, для кого це теж дуже цікаво, щоб вибрати правильний салон для плаття, щоб вибрати правильний салон для макіяжу і для зачісок, справжнього відеооператора з фотографом, звісно, прикраси, декор, і все це можна подивитися, пощупати своїми руками і навіть попробувати солодощі, які представлені на нашій виставці. Дуже запрошуємо всіх, хто ще не знає або хто ще не завітав, завітати до нашої виставки. Дуже хочемо побажати всім доброго, гарного і приємного настрою. І, звісно, тільки гарних, чудових свят. Приехала в город Винницу, с города Хмельницкого. Представляю фирму, авторские работы, фирма «Марципан». Это, получается, у нас такой семейный бизнес. Делаем мы все изделия кондитерские. Делаем торты, пирожные, печенье. Разная тематика у нас. Рождественская тематика, пасхальная тематика. Сегодня свадебная выставка, и мы решили показать свои работы, что мы можем сделать. И есть работы из шоколада у нас, такие яйца, как бы как свадьба, когда у детей, то как это считается за рождение новой семьи, и молодожены разбивают это яйцо, и там ребенок, мальчик или девочка, обыгрывается. Разные торты, разные пирожные, панны-коты, десерты, пафле, суфле. Течет у нас такой фонтанчик винный. К этому фонтанчику есть специальные шоколадные чашечки под вкус этого вина. Подходят молодожены или гости свадьбы, набирают вино и могут угощать себя и друг друга. Это очень вкусно. Тенденция этого года по свадебным украшениям и то десертным столам – это стиль Прованс, это стиль Рустик, Шебишик. Также эти торты мы делаем тоже в этом стиле. Очень популярны сейчас торты с ягодами, натуральные, с разными фруктовыми натуральными добавками, также и десерты. И мы хотим порадовать всех молодоженов таким красивым, чудесным десертным столом. Участвуем в свадебной выставке уже не первый год. В этом году она проходит в экспоцентре. Очень много участников, очень много разной свадебной тематики. Это и украшения, и фото-видеосъемка, и сопутствующие аксессуары. Мы приглашаем всех на выставку. Приходите, посмотрите. Вы увидите для себя много интересного, нужного. Я думаю, никто не останется недовольный тем, что здесь увидит. Очень много представлено красивых альбомов, очень много представлено много свадебных аксессуаров и видео. Приходите, будем очень рады вас видеть. Желаем всем молодоженам счастья, здоровья и всего самого хорошего. Агенцію «Свят 5 зірок». Звернувшись до нашої агенції, ви зможете подарувати собі та своїй сім'ї справжнє свят. Ми надаємо такі послуги, як весілля, дитячі дні народження, як для малих, так і для дорослих, солодка вата, шоу-мильник,
бульбашок, леді фуршер. У нас є багато різних тематичних конкурсів. Ми можемо представляти різні заходи, як корпоративи, дні народження, виїзні церемонії і багато чого іншого. Салон «Стелла» – это салон красоты, который на рынке находится уже 19 лет. Мы очень рады радовать своих венечан, венечанок и венечаночек хорошими прическами, хорошими покрасками, хорошим настроением и хорошими улыбками. Сегодня мы представили коллекцию свадебные прически 2016 года. Завтра и послезавтра мы будем представлять очень интересные коллекции причесок для свадебных подружек, невесты и для гостей, и для, также для мамочек невест, и для маленьких подружек девочек, для маленьких красивых девочек мы будем представлять новые коллекции. Поэтому мы очень будем рады увидеть вас завтра, мы будем рады вас увидеть послезавтра на выставке Винница и, конечно, в нашем же салоне, который находится на улице Василия Пурика, 28. Мы всегда рады вас видеть, всегда рады вас удивлять и всегда рады вам дарить хорошее настроение. Приходите! Компанія «Метроном» представляє сьогодні на виставці звукове та світлове обладнання для проведення вечірок, корпоративів, різних свят, весіль. На сьогоднішній день є така тенденція до збільшення різних ефектів на весіллях. Тому на сьогодні просто випити пляшку шампанського – це вже не модно. І багато працює декораторів на весіллях, багато працює різних технічних служб. Ось ми пропонуємо нашим клієнтам світлове обладнання, звукове обладнання для проведення весіль і інших свят. В нашій компанії є багато різної техніки світлової. Ми працюємо з багатьма весільними агентствами, концертними агентствами і працюємо з декораторами. Тому запрошуємо вас всіх ознайомитися з асортиментом наших товарів в музичному магазині «Метроном». Thank you.